Доброго ранку. 12 квітня на календарі, на годинниках 7:30. Ми розпочинаємо новини на Суспільному. Розкажемо вам про таке. У Чернігові Десна щодоби піднімається на 10-15 сантиметрів. Рівень води доходить до позначки 5 метрів над нулем поста. Лід зійшов на всіх річках на території області, повідомляє Департамент з питань цивільного захисту облдержадміністрації. За прогнозами гідрометцентру, найбільші рівні весняної повені наприкінці квітня відчують на ділянці Дніпра – від Неданчичів до Дніпровського. Десна від Новгорода-Сіверського до Розльотів та Чернігова досягне піку на початку травня. У Чернігові відзначають Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Дата 11 квітня обрана не випадково. Саме цього дня, 45-го року, в'язні концтабору в Бухенвальді розгорнули інтернаціональне повстання проти гітлерівців. Вчора члени обласного відділення Української спілки в'язнів жертв нацизму зустрілися в місцевому палаці культури. І журналістами Суспільного спогадами поділилася голова організації Ніна Зубок. Я 8-літня і була вивезена в Германію, в концлагер. Концлагер Більфельд, де стояв наш лагер між городом Більфельд і Галлі, в лісу. Фашисти, для того, щоб замаскувати, вони у дітей брали кров, робили опит. І ці люди пройшли. Дважды пострадали. Первый раз от фашизма, а второй раз, когда вернулись на родину, им, у них было клеймо, в том числе у меня, изменник и предатель родины. Сьогодні в обласному молодіжному центрі відбудеться продовження заходів до Міжнародного дня визволення в'язнів нацистських таборів. Зокрема, там презентують проект «Соціальна інтеграція жертв націонал-соціалізму, тоталітарних режимів та інших людей літнього віку до громади Чернігова», то покажуть фільм «Освенцім. Жорстокість нацизму». Щоб примусити ЖЕК відремонтувати паркан, жительці Новгород-Сіверського доведеться добудувати другий поверх до хати. 2 роки вона звертається до комунальників. Її будинок на балансі місцевого ЖЕКу. Той напівзруйнований паркан, упевнена, мають ремонтувати вони. Комунальники відповідають, якби вона жила у двоповерховому будинку, то давно б це зробили. Чому, розбиралися журналісти Суспільного. Будинок пані Антоніни розташований на центральній вулиці міста. Поруч – обеліск Слави. За декілька метрів від нього – напівзруйнований паркан. Хвіртку ледь тримає зав'язка. Антоніна Космачова ходить за допомогою палиці. З тих пір, як поховала чоловіка, живе сама. Відремонтувати паркан, який кілька років тому похилився від віку, не може. Приходили з ЖЕКа, ну, був другий начальник ЖЕКа, приходили з міської ради, приходили, смотрели, замірювали тут все. В прошлом году було таке, що я обращалась я за забор, щоб зробили. В этом году я теж обратилась. Мені точно так сказали, що у них денег нет на постройку забору, тому що це все дуже дорого стоїть. Є проблема в тому, що цей будинок є одноповерховим. В одноповерховому будинку діє тариф, який передбачає обслуговування димовентиляційних каналів двічі на рік. І плюс ліквідація аварійних ситуацій з дахом або з електромережами. Обслуговування прибудинкової території, включаючи даний паркан, дану ситуацію, у нас немає фондів, з яких би я міг взяти кошти на придбання матеріалів. Пані Антоніна під час розмови з комунальниками погодилася частинами заплатити за матеріал, аби лише полагодили паркан. На що Андрій Сич відповів, працівники ЖЕКу за наявності будматеріалу безкоштовно зведуть огорожу. Наталія Скляренко, Віталій Коровко, новини Суспільного. На цьому поки що все. Зустрінемось з вами у цій студії вже за півгодини. А далі в ефірі Суспільного – наша ранкова програма. Залишайтеся з нами.